Друзі, після того, як я виставив вправи і, зокрема, тривальний передзвін, мене почали просити, щоб я розповів детальніше, як його грати. І, зокрема, для Світлани я зараз в деталях розповім, як це робиться. Це мова про цю вправу. Суть полягає у тріолях. Там, де воно ділиться на тріолі, я розкажу пізніше, зараз розкажу про фактуру. У правій руці йде квінта до соль. Після кожної ноти до або соль ми вставляємо мі. Тепер раз граємо мі в правій руці, раз граємо до другої октави. І зараз ділимо на тріолі. У правій руці вдвічі частіше, напевно, це виходить. До, мі, соль, до, який розкладений між двома руками. Коли нам стає нудно грати до, мі, соль, до, ми оце до, раз міняємо на мі. Ми чергуємо, раз граємо до, раз граємо мі другої октави. Виходить так. Стає нудно грати мі, ми граємо до, мі, соль. Ми чергуємо у верхньому голосі ці ноти. Виходить отак. Тут зберігається все за тривольність. Раз, два. Так само ми оцей майданчик екстраполюємо на інші всі акорди. На зараз виходить до мажор. Наприклад, ми його переводимо в фа-мажор. В верхньому голосі отак.